Для чого ж депутати збиратимуться на позачергові засідання, ми просто зараз дізнаємося від Олександра Корнієнка, голова партії «Слуга народу», гість «Подробиць тижня». Пане Олександре, я вас вітаю, дякую, що завітали в цей вихідний день. Добрий вечір. Так що там у вас на позачерговому порядку денному? Дивіться, у нас просто ще дещо чергове буде засідання. Але і кілька позачергових. Так, планується вівторок, і можливо в четвер, можливо навіть і в п'ятницю. Це законопроекти, які, скажімо так, не можуть чекати, да? Тому що є певні дедлайни, ну те, що називається. Давайте глядачам нагадаємо, що ви зараз паралізовані на чергових засіданнях. Розглядом законопроекту про землю. Розглядом поправок до законопроекту про земельну реформу. Це один з пакетів земельних законів. Тому потрібно, щоб щось негайно розглянути, потрібно позачергову сесію. Позачергова не означає страшно. Не означає страшно. Да, наприклад, 21 квітня спливає термін річний мораторію для валютних позичальників, які брали кредити ще давно. По 8 долар там був, в когось по 7, по 5 там, да? І от за ці там майже 10 років ця ситуація не вирівнялася, люди з величезним боргом, да? Вони сумлінні платники, розроблена спеціальна модель, яка дозволяє їм зараз перестати бути сумлінними платниками, погасити свої заборгованості, береться там середній курс за певний час. Це добре, що ви про них не забули, я особисто потрібно, знаю багато людей, які будуть вам за це цим потрібно займатися, і це наповнення бюджету, так само те, що в умовах зараз, на жаль, пандемії і тих загострень, дійсно, які є у нас на Донбасі, дуже важливо розуміти, звідки ми будемо підтримувати нашу армію, де буде економіка, за рахунок чого рости. Тому одне з питань термінових – це розблокування приватизації, яка знову заблокована, да, тому, бо ми дозволили, потім депутати деякі заблокували, зараз ми остаточно розблокуємо, і вже уряд зможе через тиждень почати працювати над об'єктами великої приватизації. А ви знаєте, це правда, що уряд планує зараз продати, запустити другу хвилю продажу хлібозаводу і будуть продавати? Кого? Хлібзаводи. Хлібзаводи? Так. Ну, я про такі плани ще не чув. Дивіться, просто... така інформація була в ЗМІ. Ну, інформація різна може бути. Треба розуміти, що від, скажімо так, рішення в голові в когось в уряді до моменту продажу мінімум півроку йде, бо фонд держмайна готує підприємства, так звана підготовка йде. Це все прозоро, це все люди будуть бачити і не буде ніяких проблем. Крім того, у нас на порядку денному найближчим часом буде розглядатися так званий список тих об'єктів, яких не можна приватизувати. Я думаю, що там депутати зможуть і, зокрема, опозиційні ці питання підняти. Ситуації на нашому фронті будуть розглядатися на позачергові? Дивіться, ми вже заслухували пана Хомчака, головнокомандуючого. Я не думаю, що в тих умовах, в яких зараз ми перебуваємо, треба його щодня, так би мовити, смикати до Верховної Ради. Він має бути на фронті, він має бути в штабі, він має цим займатися. Да. Якщо нам треба буде, ми його ще раз обов'язково заслухаємо. Є невеликий законопроект щодо оборонних закупівель. Дуже великий законопроект, важливий, ми прийняли минулого разу на позачергові, який дозволяє резервістів протягом кількох днів призивати, тих, хто вже служив, хто з досвідом. І якщо, не дай Боже, у нас дійсно будуть ці проблеми, про які нам натякає наш північний сусід-агресор, то це буде швидко вирішувати. Я не можу вас не запитати, я розумію, що це трошки не по вашій темі, але ну, ви до влади ближче, так? Ви лідер все ж таки сьогодні на найпотужнішої політичної партії в парламенті. Стосовно ситуації на фронті, зараз дуже багато людей налякано, що буде ще завтра війна, дуже багато хто спекулює на цій темі. Все ж таки, події останнього тижня. Я маю на увазі перемовини президента з Реджепом Таїпом Ердоганом. Візит знаковий міністра закордонних справ Польщі до нас, ми всі ж розуміємо, які меседжі посилаються. Ми можемо сказати, що ситуація хоч трохи стабілізувалася за останній тиждень? І нам є на кого розраховувати на заході? Це дуже правильний акцент. Україна не сама в цьому, в цій халепі. Да? І Україна зібрала за тиждень фактично дуже серйозну, широку коаліцію підтримки світову. Це і Великобританія, бо були прямі перемовини з керівництвом. І дійсно Туреччина підтримує нас і підтримує ініціативу щодо Кримської платформи. Тобто надії. Це і розмова була зі Сполученими Штатами, дуже серйозна між президентами. І я думаю, що тут Україна не сама, Україну підтримує. Треба розуміти, люди мають розуміти, що Україна мирна. Мирна країна, ми з миром йдемо, і ми хочемо, щоб знову відновилось перемир'я, яке дійсно тривало з літа, щоб просто припинилися обстріли, щоб почали виконувати свої зобов'язання всі учасники переговорів. Питання дуже зараз буде вам близьке, з огляду на те, в якому комітеті ви працюєте у Верховній Раді. Президент підписав закон про всеукраїнський референдум. Коли, ким та з яких питань тепер можуть бути вони проведені, власне?
Референдуми всеукраїнські можуть бути проведені з загальнодержавних питань, їх можуть ініціювати як президент, так і Верховна Рада, так і просто народ. Да. Є процедура певна, треба зібрати ініціативну групу, отримати підписні листи, зібрати 3 мільйони підписів, і будь-яке питання, яке загальнонаціональне, може бути винесено на референдум. Президент може спрямувати це питання до Конституційного суду, перевірити, чи не є воно загрозою Конституції, там територіальної цілісності або що. Ми вважаємо, що, в принципі, 2 мільярди гривень – це вартість референдуму, да? Тому треба політикам добре подумати, перш ніж вони будуть запускати якісь певні процеси, бо питання має бути загальнонаціональне. А ваші опоненти говорять, що деякі політики і думати не будуть, чи що ви їм розв'язали руки деяким політичним силам, які можуть маніпулювати нашим суспільством і проштовхувати ті рішення, які їм потрібні? Є запобіжник в законі, і він, як на мене, дуже такий серйозний. Половина виборців України мають прийти на референдум. Тому якщо питання дійсно важливе для людей, наприклад, як вступ до НАТО, половину виборців до ЄС, України складно підкупити. Це дійсно має бути питання, яке турбує. Якщо наші опоненти кажуть, що, наприклад, є питання там грального бізнесу і треба його виносити на всеукраїнський референдум, я особисто не вірю, що 19 мільйонів людей прийде про це висловлюватись. Це таке більш вузьке питання, яке турбує там тільки частину суспільства. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову. Голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко відповідав на мої питання.